затримали підозрюваного вчора співробітника Служби безпеки у Запорізькій області спільно із територіальним управлінням Державного бюро розслідувань та обласною прокуратурою. Про це сьогодні кореспондентам Суспільного повідомив речник Служби безпеки України у Запорізькій області Сергій Левченко. За версією слідства, посадовець постійно отримував хабарі від місцевих браконьєрів та приватних підприємців, а саме тих, хто рибалив у акваторії Азовського моря. За грошову нагороду він не помічав незаконного вилову, а також не чинив штучних перешкод під час здійснення легального бізнесу. Залежно від сезону і масштабів промислу, суми хабарів становили від 5 до 20 тисяч з одного човна. За окрему плату підполковник заздалегідь попереджав порушників про здійснення рейдів правоохоронним та контролюючим органам. Оперативники СБУ вчергово задокументували вимагання грошей з приватного підприємця міста Бердянська у сумі 20 тисяч гривень. За вказану суму правоохоронець обіцяв не перешкоджати законному вилову риби. Затримали посадовця саме під час отримання частини хабара у сумі 6 тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частину 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо оголошення затриманому про підозру та обрання запобіжного заходу.